Вітаю вас в ефірі телеканалу «ІНТБ», програма «Про важливе». І сьогодні у нашій студії Наталія Бугера, лікар-методистка НП «Тернопільський обласний центр громадського здоров'я Тернопільської обласної ради». Вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталю, сьогодні говоримо про вакцинацію, тема, яка не втрачає своєї актуальності вже навіть не кілька місяців, а, напевно, кілька років, а то і загалом. Чому лікарі настільки акцентують на цьому увагу, чому все-таки варто зробити щеплення, аніж потім перехворіти інфекційними хворобами? Звичайно, можна перехворіти інфекційними хворобами, але тоді також сформується стійкий імунітет, але краще вакцинуватися, тому що якщо дитина особливо перехворіє інфекційною небезпечною хворобою, можуть бути ускладнення, такі як енцефаліти, захворювання серця, наприклад, міокардит, різні ускладнення, які ще більш небезпечніші, ніж сама вакцинація. Також ці ускладнення можуть проводити до інвалідності і смертності. Тому вакцинація – це найкращий вихід. Вакцинація – це профілактичний метод, так? Є ряд батьків, які вважають недоцільним вакцинувати свою дитину, власне, аби обезпечити їх від дітей, від якихось негативних наслідків. Наскільки це відповідає дійсності або ні? Якою може бути реакція на вакцину в окремих діток, яким чином правильно дитину підготувати до проведення щеплення і чи потрібен їй особливий догляд після цього? Справді, на протязі останніх років рівень довіри батьків і взагалі медичних працівників до вакцинації знизився. Це може бути якесь неправдиве поширення, може і в засобах масової інформації. Взагалі, батьки зараз свідомі, читають багато літератури, інтернет. Але насправді краще все-таки вакцинувати дитину. І ризики мінімальні порівняно з тим, коли вона захворіє. Вакцинація – це просто введення в організм людини збутника хвороби, який може бути просто ослаблений або інактивований. Тоді виробляється імунітет. Імунітет після вакцинації стійкий. Боятися не варто, тому що, наприклад, ті реакції, які виникають після вакцинації, вони мінімальні. Є місцева реакція і загальна. Місцеві – це набряк, може бути почервоніння. І підвищується в деяких випадках температура тіла. Які ці наслідки, вони проходять швидко. Загальних реакцій зустрічається дуже рідко. Особливо, хіба, може бути в алергічних дітей. Тому, якщо правильно підготуватися до вакцинації і правильно провести вакцинацію, то тоді ніяких наслідків не буде, і дитина буде захищена від небезпечних інфекцій. Щодо календаря щеплень дитячих, так, є певні періоди у дитячому віці, коли необхідно дитину вакцинувати від тієї або іншої хвороби. Чи всі батьки дослухаються до таких порад, чи виконують вони оці щеплення за календарями? Якщо ні, то у зв'язку із чим? Ну, як правило, батьки, є ряд батьків, які не хочуть вакцинувати дитину до року. Може, захищають її, може, тому що вона маленька. Але вони вважають, що імунітет передається трансплацентарно від матері до дитини. Насправді це так. Імунітет передається від матері до дитини, але він триває недовго. І до 2 місяців, з двох місяців, коли дитині виповнюється 2 місяці, ці антитіла, які перейшли від матері до дитини, вони починають поступово знешкоджуватися. І цей імунітет, він спадає до 6 місяців, ну, переважно до року вже імунітету дитини немає. Тому дуже важливо вакцинувати дитину, саме от починаючи, наприклад, дифтерія прививати з 2 місяців. Ну, і такі небезпечні інфекції, як туберкульоз, гепатит Б, тоді треба починати вакцинувати раніше. Туберкульозом вакцинують дітей на 3-5 день життя, ще в пологовому будинку, тому що ви знаєте, як знаєте, туберкульоз, він дуже небезпечний своїми ускладненнями, наприклад, туберкульозний менінгіт може бути чи інший, і він дуже важко лікується. А за інші інфекції, гепатит Б,
Це також небезпечна хвороба, і вона може приводити до цирозу і до раку печінки. Тому обов'язково потрібно вакцинуватися від такої хвороби, як гепатит Б, яка передається через кров'ю, наприклад, через подряпини, при відвідуванні стоматолога, при ін'єкціях, врешті-решт. Тобто можна говорити про те, що інфекційні хвороби страшні, власне, своїми ускладненнями, так, тобто наслідками. Так, що можна сказати тим, хто боїться робити щеплення у зв'язку із тим, що переживає, що вакцина може бути неякісною? Які є вакцини зараз у нас в місті, в тому числі, знаємо, активно пропагують зараз вакцинацію проти дифтерії і правця, так? Якими вакцинами можна робити щеплення, звідки вони і в чому різниця? Знаємо, є українська, є за кордону, і за кордоном також є різні. Чому вони різні і чим, власне, відрізняються? Всі вакцини в Україні, які ми використовуємо, згідно календаря профілактичних щеплень, вони зареєстровані і всі безпечні. Вони пройшли сертифікацію і клініко-епідеміологічний контроль. Контролюють всі ці вакцини Міністерство охорони здоров'я України. І взагалі всіх лабораторій Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони проходять цю перевірку, тому сучасні вакцини, вони безпечні. Вакцинацію можна проводити, наприклад, від кількох хвороб одночасно. Є вакцини проти шести хвороб, наприклад, дифтерія, правець, коклюш, вірусний гепатит Б, ХІП-інфекція. Є вакцини від п'ятьох хвороб, від трьох хвороб і від однієї хвороби. Боятися не потрібно, особливо від таких хвороб, як дифтерія, правець і коклюш, дітям обов'язково проводити вакцинацію. В чому різниця, власне, у вакцинах, от імпортних і вітчизняних? Ну, це може бути різниця в тому, яка вакцина. Наприклад, є вакцини живі, є інактивовані. Живі вакцини ми вводимо живий збутник хвороби, просто він ослаблений. А інактивований – це вбитий збутник хвороби або частинка від збутника. Україна закуповує вакцини Франції, Бельгії, США, Індія. Вони усі безпечні. Не варто боятися, а потрібно вакцинуватися. Варто зауважити також і те, що ті щеплення, які входять до календарних, так, переліку, вони є безкоштовними, так? Чи усі безкоштовні, чи ні? Усі 10 хвороб, які входять до календаря профілактичних щеплень, є обов'язковими і безкоштовними. Це такі хвороби, як гепатит Б, туберкульоз, дифтерія, правець, коклюш, краснуха і паротит, і ХІП-інфекція. ХІП-інфекція викликається гемофільною паличкою, і вона зараз вакцинація проти цієї хвороби входить в календар профілактичних щеплень з 2007 року. Це також небезпечна інфекція, яка викликає ряд ускладнень – менінгіт, міокардит. Як можете оцінити ситуацію із активністю батьків? Чи часто і чи завжди, чи не завжди у зв'язку із чим роблять або не роблять щеплення своїм дітям і так само і дорослим, адже зараз маємо розмови про те, що Україні загрожує епідемія дифтерії? Проти дифтерії зараз щеплення отримало біля 59% дітей і 50 десь приблизно 2% дорослих. Це дуже мало, це дуже низький, ну, порівняно низький рівень імунізації, тому що для того, щоб сформувався колективний імунітет, потрібно, щоб було охоплення щепленнями 95% населення. Тоді ми можемо говорити про те, що хвороба не пошириться. Такий рівень імунізації, я вже казала, це є низька довіра батьків і медичних працівників до вакцинації. Але зараз почалися кампанії по вакцинації, і батьки вже більш активніше проводять щеплення своїм дітям. Більше приходять в поліклініку, більше консультуються в сімейних лікарів, педіатрів. Чому колективний імунітет настільки важливим, і як, власне, проходить лікування від тієї самої дифтерії? Наскільки це важче? Колективний імунітет дуже важливий, тому що
тоді ми добиваємося колективного імунітету, можемо викорінити такі небезпечні хвороби, як дифтерія, привець, ну і інші, поліоміеліт. Якщо не буде колективного імунітету, хвороба буде поширюватися, можуть виникати епідемії. Наприклад, це було з 1991 по 1998 рік, коли було низьке щеплення проти дифтерії, загинуло 936 людей і багато захворіло. Минулого року в порівнянні, 2018 рік, на дифтерію захворіло по Україні 10 чоловік. Цього року вже є 20 випадків дифтерії. Чи достатньо зараз вакцини для щеплень проти дифтерії у нашому місті? Якщо її немає, чи бувають такі випадки, що робити тоді? На даний час достатньо вакцини і для того, щоб зробити щеплення і дітям, і дорослим. Також Україна отримала сироватку від дифтерії, тому що основне в лікуванні дифтерії – це введення протидифтерійної сироватки і введення антибіотиків. Зараз Україна має 200 флаконів протидифтерійної сироватки. Вона розподілена між всіма областями. Наша область отримала 8 флаконів протидифтерійної сироватки. А для лікування однієї людини, до прикладу, потрібно один флакон цієї сироватки чи ні? Для лікування це залежить від ступені важкості хвороби. Може, треба і більше. Тобто 8 для міста чи для області, для це області, мало? Для області. Ну, якщо буде проводитися активна вакцинація, то вистачить. На Закарпатті зараз, як чули засобів масової інформації, є випадки дифтерії, і там вже використано 13 флаконів цієї сироватки. Минулого року ми мали активну ситуацію із кором, так? І після того, і в період епідемії вакцинувалися і діти, і дорослі, так? Наскільки це було ефективним? Зараз ще трапляються випадки захворювання чи ні? Це вакцинація – це дуже ефективно. Ну, але, на жаль, ми не досягли того відсотка 95% щеплень. Але захворюваність на кір зменшилася, хоча випадки ще трапляються. Зараз заборонили діткам ходити в навчальні заклади, не маючи щеплень. Тому ситуація зараз покращилася, але все-таки потрібно ще далі робити профілактичні ці заходи. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Наталією Бугерою, лікар-методист КНП Тернопільський обласний центр громадського здоров'я Тернопільської обласної ради. До зустрічі на телеканалі Інтеба.